8:30 ранку знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І до подій. Сьогодні стане відомо, чи повернеться Олександр Сенкевич в крісло міського голови. Центральний районний суд міста Миколаєва має оголосити рішення щодо законності його відсторонення від посади. На засіданні працюватиме наша знімальна група, тож яким буде вирок, дізнаєтесь у вечірніх випусках ТНМ. І до інших подій. Роботу інформаційної системи «Поліклініка без черг» презентували у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Це один з 4 медичних закладів, в якому вже впроваджена система управління пацієнтопотоком. Чи почали користуватися миколаївці новою послугою – дивіться далі. Восьмикласник Влад сьогодні вперше записався на прийом до лікаря через електронну систему. Каже, що така новація йому до вподоби. Электронная очередь – это очень классная штука. Можно записаться к врачу через телефон и компьютер. И это очень. Не нужно ждать в очередях и все. Наявність інтернету в смартфоні або комп'ютері – все, що потрібно для того, щоб отримати талон, який є підтвердженням вашої реєстрації в черзі. Варто лише зайти на сайт та зазначити дату та час візиту до спеціаліста. Втім, Владислав вважає, що цією системою користуватись зможе тільки молодь. Ви знаєте, скільки нас творили, що зараз голова пухнеться. Бо більшість пенсіонерів не знає або ще не розуміє, що і як треба робити. Бабушки, дідусі, ну, не будуть розбиратися в комп'ютерах. Ну, не то, що не будуть розбиратися, вони не розбираються. В цій ситуації вихід є, бо реєстратуру ніхто не відміняв. Завітавши до лікарні або зателефонувавши, ви також потрапите до лікаря. Але вже без черги, адже знатимете, о котрій годині він вас очікує. Так зробила пані Тамара, яка сьогодні має намір потрапити до терапевта. Це, щоб в черзі не стояти. Дали талончики, я йду к врачу. От зараз тільки узнала. Я то йшла целенаправленно к врачу. Там мої аналізи, все. Мені ця система дуже подобається. Підходить. Також електронний талон можна отримати через тачскрін-термінал, який встановлений у холі центру. Все, що треба – ввести номер мобільного телефону. Потім система перевірить, чи дійсно ви власник цього номеру і вам зателефонує. Підтверджуйте реєстрацію, натиснувши одиницю, і ви в системі. Ось я в системі. Оскільки я не з міста Миколаєва, в мене немає записаного тут сімейного лікаря, тому я обираю собі інших. Наприклад, 5-та амбулаторія, вибираю спеціалізацію терапевт, ось лікарі. І далі залишається обрати час, на який вам зручно прийти. В результаті я знову маю смс і маю ось такий талон. І з ним фактично пацієнт може, минувши реєстратуру, вже направлятись до лікаря в зазначений час. Система «Поліклініка без черг» в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 працює з 1 січня. Станом на 15 березня системою в цьому закладі скористувалися 11 тисяч 944 пацієнтів. За словами головного лікаря Тамари Дубінець, це один з етапів медичної реформи. Наступний крок – підписання декларації сімейним лікарем. Декларація буде заключатися з 1 апреля цього року. Больной может заключить договор с врачом вне зависимости от его места нахождения. То есть, если он живет в другом районе города, он имеет право заключить с врачами, которые работают здесь у нас. Тож медична реформа працює, і саме вона забезпечить доступність та якість первинної медичної допомоги для миколаївців. Ольга Бережна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Чи багатомовна Миколаївщина? Представники територіальних громад намагалися довести, що відповідь на це питання ствердна. На традиційному фестивалі мов школярі знайомили глядачів з культурною спадщиною різних народів, які проживають на території області. Участь у фестивалі брали учні класів, факультативів та недільних шкіл, де викладають мови етнічних громад. Діти співали пісні та розігрували сценки не тільки українською, а й російською, польською, болгарською, вірменською та іншими мовами. Мета цього концерту – це представити мови етнічних громад Миколаївщини, підкреслити їх унікальність, їх самобутність. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось з вами по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.